Отже, російська влада одностайна, російських військових немає на території українського півострова. Таке напередодні, нагадаю, заявляв президент Путін. На його переконання, усі, хто зараз перебуває на території Криму, перевдягнені у форму російських військових жителів Криму, які в такий спосіб захищають себе. Не знаю, чи це військовий, сфотографований, до речі, в Криму, учорашню заяву російського президента. Однак, виявляється, він, як і усі ті, хто нині окупували Крим, зовсім не представники російської армії, а просто перевдягнуті від ідентичну форму самооборони, яка схожа на форму. Пойдіть в магазин у нас і купіть там любую форму. Це були російські солдати? Це були місцеві сили самооборони. Представляем народную дружину Крыма. Аэропорт работает в штатном режиме. Все службы аэропорта работают. Истерия по поводу захвата аэропорта неизвестными людьми. Вот мы известные, мы крымчане, рабочие, военнослужащие в отставке. Пенсионеры. В 6:30 по московскому времени группа вооруженных людей в масках захватила здание Верховного Совета Крыма и правительства Крыма. На крышах здания они подняли российские флаги. Симферополь знову напружена. Діти кримського парламенту зранку облучили невідомі озброєні військові у фонтанах Верховної Ради серед знань. Біля Верховної Ради Криму та Ради міністрів збираються зівати. Люди фотографуються на тлі озброєних військових, дехто навіть з дітьми. У кожного солдата є озброєний калашников, гранатомети, ну вони от такі озброєні. Шутки все закончены. Если, вот, если по действиям данных командиров прольется кровь, наказание будет жесточайшее для этих руководителей. Вот.